așa pare și așa. Să dea la vedere 3 secunde, poate și așa. Готовится садовником Крыма Кузнецов Сергей. Кашпур, синій кут, Коваленко, жовтий кут. Після них фінал. Кличко Владислав Київ, Бордус Дмитро Київ. Підходить до кута тільки один представник. Усіх решта спортсменів. Батьки. Перемога бойовим прийомом. І подвійних тренерів покинути голову. Ще одне прохання. От стоїть колонка між двома хортами. Якщо хтось проходить по штору, передавається звичайно. Нестеренко Євген. В цьому бою перемагається Заводська Сергія і Дніпропетровська область. Один лише...